батьків, дідусів, бабусів, тому що міжнародний день захисту дітей, мабуть, тому вимагає. А в нашому музеї вже 8 років поспіль цей день відзначається чудовою фотовиставкою, яка має дуже промовисту назву «Дитячі посмішки». Ініціатором цієї виставки є родина Назамкіних, Сергій та Ілля, і відбувається вона завжди під патронатом Фонду захисту і підтримки талановитих дітей імені Анатолія Попова міста Полтави. Я не знаю, чи ще де є така організація, яка ставить перед собою головні завдання – це захист і юридична підтримка талановитих дітей. Анатолій Тихонович завжди говорив, що сірість, вона і так проб'ється, а таланту треба допомагати. І це стало головним гаслом цього фонду, який вже, мабуть, 30 років, я розумію. 27 років діє у Полтаві. Це взагалі неймовірний термін. Ця виставка, яка дарується фондом глядачеві, полтавцям, гостям нашого міста, завжди викликає величезний інтерес. Сьогодні у нас ціла когорта фотохудожників Полтави надала свої роботи. І це, звичайно, Сергій і Ілля Назаркіни, Сергій Воборов, Віталій Скобельський, Віталій Васильківський, Юлія Іщейкіна, Анна Величко, Євген Журавльов, Олександра Яковлєва, Аліна Любаєва, Мирослав Мовляк, Микола Кирил. Бачите, така